За продуктовим набором разом із донькою прийшла Катерина Козьбан. Жінка з родиною до Вінниці 2 місяці тому приїхала з Краматорська. Такі продуктові набори дуже потрібні переселенцям. Ми переїхали до вас, у нас нічого немає, ми без роботи, тому дякуємо вам. 15-річна Аня каже, вже встигла знайти друзів. Я вважаю, що Вінниця – дуже гарне місто для життя. Тут багато парків, є де погуляти, ми вже встигли багато чого побачити. У нас вже є друзі, я з сестрою приїхала, то вона вже навіть тут встигла собі хлопця знайти. Продукти переселенцям роздають безкоштовно. 8 тонн гумвантажу благодійний фонд «Вінниця – комфортне та безпечне місто» отримав на початку тижня від міжнародної організації «Сумка самарянина». Це чергова наша допомога від наших друзів Сполучених Штатів. Це міжнародна благодійна організація «Сумка самарянина». Це перші 8 тонн харчових наборів. Ми їх формуємо, фасуємо самостійно в межах роботи нашого гуманітарного штабу. Набори переселенцям видає волонтер Роман Романенко. Розповідає, що саме туди входить. 3 кілограми рису, упаковка макаронів, паштет і опціонально, рандомно, комусь потрапила олія, комусь квасоля, комусь сіль і комусь кукурудзяна крупа. Наталя Єгоркіна із Сєвєродонецька Луганської області. Сьогодні вона теж отримує таку допомогу. Ми забезпечені на теперішній час. Мої знайомі, які живуть в інших областях та в інших містах, мають гірше становище і не мають необхідної допомоги. Продуктові набори видають лише за наявності довідки внутрішньо переміщених осіб. У нас була попередня реєстрація, тому що кількість наборів обмежена. Ця форма реєстрації була розповсюджена і вони мали змогу зареєструватися. Побачили оголошення, що тут видаватимуть продуктові набори. Прийшли взяти, тому що на 2000 допомоги важко прожити. Всього в Вінниці передали 1100 продуктових наборів для переселенців. За 3 години роздали 350. Наталя Колодій, Андрій Нестеров. Новини на Суспільному. Вінниця.